Сьогодні буде відео про прес. Що це за прес? Це не є реклама, не є антиреклама. Констатую факти. Куплений прес для ремонту ходової, там заміна салінблоків, підшипників. Ну, стандартне все, що відбувається на СТО. Заявлено було, що прес працює на 20 тонн максимум. Ну, окей, 20 та й 20. Стоїть манометр тут. Прес новий. Купили його. Скажу так, це один із самих, так би мовити, дешевих пресів. І вирішили його придбати. Але на заміні 4 салінблоків. Ось отакі ось салінблоки. І він потік. Дивіться, зараз я вам дещо продемонструю. Переключаємося на цей поршень. І починаємо тиснути. Ось. І він потік, цей циліндрик. І я в даному відео хочу розібратися, чого він тече. Скинув я тиск. Шток збирається. Я його вже підвитер трошки. Ось. І зараз розберемося, що з ним не так. Відкручуємо гайку і витягуємо циліндр доверху. Відкрутив я манометр, тут нічого страшного немає. Треба відкрутити оцей штуцер золотник. Ключ на 17. Так, злив масло. Для того, щоб від'єднати оцей шток від пружини, там пружина стоїть всередині, що постійно затягує, якби у вільному положенні, затягує назад шток. Нам треба відкрутити оцей п'яточку. Оцю. Тут шестигранник викручуємо і знімаємо цю п'яточку, за нею там є винтик. Можна повністю його не витягувати, не обов'язково. І знімаємо цю п'яточку. Так, розверну я циліндр сюди. І дивіться технологічне, яке тут гідравлічне рішення. Зверніть увагу. Так, зараз, секундочку. Окей, можна подумати, що гайка ця ослаблена. Зараз я її трішечки підіжму. Якби контргайку оцю зажав. Але дуже великий люфт. Розбираю далі. Тут ось у нас шестигранник. Треба притримувати сам шток і викрути шестигранний болт. Шестигранник на 8. Притримуємо сам шток і трішечки викручуємо. Ось поки винтик. Так. Поки винтик легенько не почне викручуватися, повністю його викручувати не обов'язково. Ось тут у нас стоїть штопор. Та ось, коротше говоря, ось так він тут стоїть, ось такий штопор. Витягую шток. Так, витягуємо. Гайку цю викрутити треба. До речі, як на мене, це не гайка, це просто фікція якась. Нема нічого. Я думав, може манжеточка, якась резинове колечечко. Балалайки тут, а не колечечко. Так, поїхали далі. Витягую цей гідравлічний шток. І зараз ми з вами, друзі, розберемось, що тут не так. Зроблено гарно, красиво. Поліуретановий манжетик, ось пружинка ця, що підтягує. Це ось болтик цей, гвинтик. Дуже багато я ще ослабив. Ну нічого. Манжетик не вивернутий. Я думав, резиновий буде стояти. Але ні. Типа як поліуретан.
Ладно, поїхали далі. В чому же в нас проблема? Та витру тряпочкою там всередині. Чого ж він тече цей циліндр? Новий. Я ж кажу, 4 сайлентблока. І він помер. Ось спробую вам показати. А воно всередині труба. І які там раковини. Ну, я думаю, для гідравліки. Для гідравліки це дуже погано. І таке враження, і не таке враження, а воно так. Надо ж сфокусуватися. А воно просто, бачите, який цей, і воно по всьому циліндру, по всьому цьому циліндру. Та, блін. Оці раковини, це просто виходить, що труба катана. Навіть ніхто її не точив, не шліфував. Ось чого вони течуть. Ось. Це або треба переточувати його. Ну, бачите, що всередині. І тепер це лягає на кишеню на гаманець покупця. І воно там оці раковинки. Ну, можете мені повірити. Ніхто його не точив, ніхто його не полірував. От того він, друзі, і тече. Чи треба купувати такий прес, потім ходити носиться, десь до токаря, шліфувати, полірувати, все заново переточувати. В принципі, теоретично можна оцю гайку. Оце шток. Це треба переточити оцю направляючу, вона викручується, я так зрозумів. Потім манжет більший і проточити гільзу, полірувати, шліфувати. Ось, і тоді, ну це ще пару тисяч гривень буде. От, друзі, отаке в мене кіно. Буду ремонтувати, буду цей. Включусь, як щось зроблю, як все виправлю, тоді включусь, подивимося, що з цього вийде. Це в нас такий ось прес. Наліпку сюди можна будь-яку прицепити. Друзі, оце таке сьогодні кіно незвичайне. Пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому випадку. От. Але ж яка ціна, така і якість, друзі. Все, пишіть коментарі, ставте подобайки, вони ж лайки. І коментуйте.